Hello, this is Unit 6, Lesson 10. Different countries, different customs. Різні країни, різні звичаї. Let's listen and read the dialogue and say what Оля tells Anne about the Scottish traditions. Итак, читаємо діалог, дізнаємося про шотландські традиції. Hi, Оля. Have you heard anything new from your brother? Є якісь новини від твого брата? Yes, of course. He emails me almost every day and tells me everything about him. Він пише мені майже кожного дня і розказує мені все про себе. He has been almost everywhere in Scotland. Він побував вже майже по всій Шотландії. How interesting. Як цікаво. Where has he been? А де він був? What has he seen? Що він бачив? He has seen the Highland Games in Scotland and the Eisteddfod Festival in Wales. В кінці підручника почитайте коментар, що таке Eisteddfod Festival. The Highland Games are sports competitions, I suppose. But what about the Eisteddfod? I'd like to hear something from you. Я би хотіла щось дізнатись про це від тебе. The Highland Games don't include only sports competitions. Вони включають в себе не тільки спортивні змагання. It is also the festival of traditional Scottish music. Також це фестиваль традиційної шотландської музики. Highlanders from all over the country perform their wonderful bagpipe music in front of old castles. Горці з усієї країни виконують свою чудову музику на волинках перед старими замками. It's marvelous. Це просто чудово. As for the Eisteddfod Festival, he wrote to me that it was a musical festival with a grand choir singing. I wish I were there. Якби я була там. I love music. Is your brother comfortable with the language? Твій брат розуміє там мову? Not everywhere, as although English is spoken everywhere, it is spoken a little bit differently. Хоч англійською розмовляють там усюди, її розмовляють трошки по-іншому. And you have to listen very carefully or ask people to speak more distinctly. І тобі треба слухати дуже уважно або попросити людей, щоб вони говорили більш чітко. That makes a good practice, I think. Ну, це гарна практика, я думаю. Oh yes, it certainly does. But nobody can speak better than a native speaker. Але ніхто не може говорити краще, ніж людина, яка розмовляє цією мовою як рідною. І так, потренуйтеся ще читати цей текст. Дуже важливо, щоб ви читали вголос. Ну і також незнайомі слова випишіть з перекладом і вивчіть. And have you paid attention to some of the words in bold? Ви звернули увагу на виділені слова? Anything, everything, something, nobody. Ці слова називаються the indefinite pronouns. The indefinite pronouns are. Так, я дуже прошу вас записати цю тему в зошиті indefinite pronouns і виписати їх. Це неозначені займенники. We use indefinite pronouns to refer to people or things without saying exactly who or what they are. І так, до indefinite pronouns неозначених займенників відноситься наступне. Якщо ми говоримо про людей, то це слова someone, somebody, хтось. Anyone, anybody, хтось, будь-хто. No one, nobody, ніхто. Everyone, everybody, всі, кожен. Говоримо про речі. Something, щось. Anything, щось або аби що. Nothing, нічого. Everything, все. І місця. Somewhere, десь. Anywhere, будь-де, nowhere, ніде, everywhere, усюди. Прочитайте правило самостійно і подивіться на приклади, я акцентую лише на деяких місцях. І так, we use a singular verb after the indefinite pronouns. Після неозначених займенників ми використовуємо дієслово «вот нині». Everybody loves Sally. Everything was ready for the party. Далі. We can add as to an indefinite pronouns to make it possessive. Тобто ми можемо використовувати з ними прислівний відмінок.
anybody's coat, чиєсь пальто. Далі, indefinite pronouns with no, we use as the subject in negative clauses, not pronouns with any. Тобто в заперечних реченнях ми використовуємо зазвичай займенники з any. Anybody didn't come. Ніхто не прийшов. Anybody. Якщо ви використовуєте слово nobody, не використовуйте з ним заперечну частку not. Nobody came. Ніхто не прийшов. Або nothing happened. Нічого не сталося. Let's practice using the indefinite pronouns. Давайте трошки потренуємося вживати займенники. I went to the baker's house this morning, but there was nobody, nothing, no one at home. Як ви вважаєте? Yes, but there was nobody at home. Нікого не було вдома. The fridge is empty. Холодильник пустий. We need to buy варіанти something, anything, everything for dinner tonight. Який ви обираєте? Звичайно, something. We need to buy something for dinner. Нам треба купити щось на обід. I don't want to talk to Stuart. I don't have anybody, anyone, anything to say to him. Я не хочу розмовляти зі Стюартом. I don't have anything to say to him. Мені йому нема чого сказати. I've left my wallet at home. Can somebody, someone, something lend me a bit of money? Я залишив гаманець вдома. Чи може somebody, хтось, позичити мені трошки грошей? І так, ви можете ще потренуватися вживання в indefinite pronouns по посиланням, які я залишила на сайті. А тепер самостійна робота – це вправа 4. Fill in the gaps with some, any, no, or one of their compounds. Заповніть пропуски одним з indefinite pronouns, неозначених займенників. And your last task will be exercise 6. Write questions to the sentences given below. Повторюємо граматику. Поставте, будь ласка, до кожного з цих речень по 4 питання різних типів. Якщо ви знаєте, як виконувати це завдання, починайте працювати. Якщо ні, залиштесь, я нагадаю про питання. Візьмемо, наприклад, речення. She has already seen a very interesting film about animals. Вона вже подивилась дуже цікавий фільм про тварин. Є декілька типів питань, які ми можемо задати. Якщо ми не дочули інформацію або дуже здивовані, і нам просто треба перепитати, це так чи ні, ми задаємо general question, загальні питання, або yes-no question. Для цього просто допоміжне дієслово ставиться перед підметом. Has she already seen a very interesting film about animals? Чи вона вже подивилась цікавий фільм про тварин? Наступний тип питань. Якщо нам потрібна якась більш конкретна інформація, ми задаємо special question, спеціальні питання. Наприклад, what has she seen? Що вона бачила? What film has she seen? Який фільм вона дивилась? Спеціальні питання або WH question починаються зі спеціального питального слова, після якого стоїть допоміжне дієслово. Тобто знову порядок слів змінюється. Давайте згадаємо ці слова. Who – хто. Where – де. When – коли. Why – чому. How – як. What – що або який. Which – котрий. Whose – чий. What time – о котрій годині. What kind – який, якого виду. How many – how much – скільки. How many – з злічувальними іменниками вживається. How much – з незлічувальними. How long – як довго. How often – як часто. How far – як далеко. How old – наскільки старий. Наступний тип питань – це alternative questions – альтернативні питання. Альтернативні питання дають якийсь варіант, пропонують вибрати з двох або трьох запропонованих варіантів. Or – в них завжди є слово or – або, чи. Наприклад, has she already seen a very interesting film or cartoon about animals? Вона подивилась цікавий фільм або мультик про тварин. Також порядок слів змінюється, допоміжне дієслово стоїть перед підметом.
І останній тип – це tag questions або question tags, розділові питання. Це питання з перепитуванням. Це звичайне речення, в кінці якого стоїть чи не так. She has already seen a very interesting film about animals, hasn't she? І ось це перепитування чи не так в англійській мові складається з трьох або двох компонентів. Це допоміжне дієслово has, заперечна частка not, якщо її не було тут, і підмет, виражений займенником she. І так, домашнє завдання. До кожного з цих речень поставте по 4 питання кожного типу. І ставлячи питання, не забувайте про допоміжні дієслова, що їх місце буде перед підметом. В цьому реченні яке допоміжне дієслово? Has. Правильно. В цьому реченні яке допоміжне дієслово? Will. А в першому і третьому є допоміжні дієслова? Mm-mm. Їх немає. У нас є тільки два часи, в яких немає допоміжних дієслів. Це present simple, варіант першого речення, і past simple, в другому реченні. Тут допоміжне дієслово буде do, а тут did. Так, все. Удачі. Good luck. Goodbye.